есть большое довольно количество людей, которые не заразятся. Ну, есть определенные факторы, да, которые говорят о иммунитете. Либо в легкой форме. О том, что, значит, человек имеет какие-то характеристики, да, свои собственные в организме, которые не дадут ему заразиться. Вот он, все заразятся, он... Мы же знаем, что были пандемии, там, чумы, там, гриппа испанки, но это же не 100% людей болели и тем более умерли, да? Но обязывают вакцинироваться всех. Соромно. Чорна смерть у 14 столітті вбила третину населення Євразійського континенту, а під час пандемії іспанки померло більше людей, ніж під час Першої світової війни. Чи хочемо ми такий самий результат? Навряд. Медична наука розвивається і тепер може стримувати поширення інфекцій та зберегти життя людей, зокрема за допомогою вакцинації, необхідність якої Богуцька вперто заперечує. Соромно. Спочатку к нам з Вірджинії приїхала санітарка, которую зовут Супрун. Если вы не помните, я вам напомню. Она сказала, что деньги будут идти за пациентом, что мы сейчас будем так лечиться, как в Европе не лечатся, что будет лучшее обслуживание. Вы помните это, как и я все, да? Что потом произошло? Потом оказалось, что разграблена вся система, уничтожена, как она говорила, проклятая советская семашка медицина. Она на смену ей пришел ши с маслом. Соромно. Медреформа підвищує якість послуг та змінює принцип фінансування. Тепер кошти виділяють на лікування пацієнтів, а не на утримання ліжкомість, як це було при системі Семашка. І виграють насамперед пацієнти, бо отримують кращі послуги. Лікарі та лікарні, до яких приходять більше пацієнтів, отримують більше коштів. Але ж як Рабінович може правильно прокоментувати медреформу, якщо навіть не перевірив, що екс-міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун працювала в США не санітаркою, а лікарем-радіологом? Соромно. Ви даєте людям мінімальну пенсію $67, тоді як в 13-му була 119. Це майже вдвічі нижчий рівень купівельної спроможності. Соромно. Давайте припинимо рахувати в доларах, бо ми живемо в Україні з національною валютою гривнею. Те, скільки ми можемо собі дозволити, залежить від інфляції. Так, і з урахуванням інфляції, мінімальна пенсія у 2022 році буде на 28,4% нижчою, ніж у 2013 році. Не вдвічі, а на 28,4%. Відчуваєте різницю? Соромно. Місяць тому прем'єр запевняв нас в Верховній Раді, весь український народ, що газу у нас валом, більш ніж достатньо, і не треба турбуватися, що у нас рекордна закачка газу. Але потім з'ясувалося, що у нас не рекордна закачка газу, а навпаки мінімальна за останні 10 років. Соромно. На початку листопада в газових сховищах було 18 мільярдів кубічних метрів газу. Це на 36% менше, ніж у 2020 році, який побив 10-річний рекорд за рівнем запасів газу у сховищах. Однак цей показник на 13% вищий за середній рівень наповнення газосховищ у 2011-2019 роках. Як би нас не намагалися залякати політики, без газу ми не залишимося і не замерзнемо. Соромно. Я не имею данных, что там происходит в Великобритании, но я знаю, что у них тоже с продуктами огромные проблемы. И связано они в первую очередь с тем, что люди, которые работали водителями, банальная история, были все иностранцы, а потом после всех ограничений выхода в Brexit они просто уехали в другие страны. И у них было там, по-моему, 500 тысяч водителей, стало 50 тысяч. Представьте, 10 раз просто сократилось количество водителей. Соромно. Хоча у Великій Британії дійсно не вистачає водіїв вантажних автомобілів унаслідок Брекзиту та впливу карантинних обмежень, все ж дефіцит значно нижчий. У галузі працюють 268 тисяч водіїв, що на 53 тисячі менше, ніж у 2016-2017 роках, коли кількість водіїв була рекордна. Причому частка британських громадян серед водіїв завжди була більшою, ніж частка мігрантів. Соромно.